Незвичну подорож теренами Київської, Подільської і Волинської губерній України здійснив Тарас Шевченко восени 1846 року. Будучи на той час членом Київської археографічної комісії, він отримав важливе і відповідальне завдання. Вільному художнику Шевченку, сказано у розпорядженні генерал-губернатора Бібікова, доручено зібрати у Київській, Подільській та Волинській губерніях різні свідоцтва про народні перекази, оповідання про могили, древні пам'ятки, а також давні акти, папери і тому подібне. Міським і земським поліціям вищезгаданих губерній наказувалось виявляти панові Шевченку при виконанні цього доручення найдіяльніше законне сприяння. Прагнучи якомога раціональніше використати відведений для експедиції час, Шевченко, не гаючись, вирушив у дорогу. Виїхав він із Києва у 20-х числах вересня. Маршрут його, очевидно, пролягав на південний захід, оскільки розшуки дослідження почалися із Кам'янця-Подільського. Свої враження про бачене і пережите під час цієї подорожі Тарас Григорович пізніше, уже на засланні, описав у повісті «Мандрівка з приємністю та й не без моралі». «От берегів Тихого Дону до кременистих берегів бистроплинного Дністра один ґрунт землі, одна мова, один побут, один вид народу, навіть пісні ті самі, як однієї матері діти. А минуле життя цієї купки задумливих дітей великої слов'янської сім'ї неоднакове. Недурно такі смутні й сумовиті ваші пісні, задумливі земляки мої. Їх складала воля, а співала тяжка самотня неволя». Протягом кількох тижнів поет побував і ознайомився з історичними і архітектурними пам'ятками Кам'янця-Подільського і взяв напрямок на південний захід Великої Волині. І є дві версії. Одні кажуть, що він йшов через Житомир, Новоград-Волинський на Рівенщину, але є інша, коротший шлях набагато, з Кам'янця-Подільського на Вишнівець. Якраз і в Вишнівці він подивився палац вишневецьких, і там стоїть дошка, це вже вивчено меморіальна. З Вишнівця він прибув до Кременця, тут, де на ліцеї, зараз дошку ми бачимо меморіальну, що тоді перебував Тарас Григорович Шевченко. «Я завернув у Кременець подивитися королеву Бонну та на палати або кляштор, що будували в той час під Кременецький ліцей. Пером земля тобі, благородний Чацький, ти любив мир і просвіту, ти любив людину, як Христос заповідав нам любити її». І з Кременця проліг його шлях малювати Почаївську лавру, бо це було завдання археологічної комісії, якраз і дати акварелі, і дати олівцем і зовні, і внутрі Почаївську лавру. Це було завдання безпосереднє. У 20-х числах жовтня Тарас Шевченко вже був у Почаєві. Він вивчає і замальовує історико-архітектурні пам'ятки, а записує перекази про Божу Матір, що залишила слід від своєї ступні на скелі, з якої постійно сочиться вода. Слухає легенду про чудодійний захист поселення від турецької навали 1657 року. В цьому будинку, який був колись готелем, потім при радянській владі його зробили поліклінікою, а в той час, коли був готель, Тарас Григорович Шевченко жив у ньому і працював якраз у цьому лаврському дворі.
Із Почаєва шлях Шевченка проліг на терени нинішньої Рівненщини. І першу зупинку по дорозі до Дубна він зробив у селі Верба. Те була тоді поштова станція. Дорога з Почаєва Тараса Шевченка постелилася на село Вербу, так як він і згадує. Тут виникає думка, чи був на полі Берестецької битви поет. Є всякі думки, науковці, дослідники по-всякому кажуть, але Шевченко про це не згадує ніде у своїх творах, у щоденниках. І тільки аж через 2 роки, вже в Кос-Аралі, коли Шевченко зустрівся із людиною з Волині, людиною, якої минулому було розбійницьке заняття, Варнак, повість, Варнак, поема, пише Шевченко тут на далекому стрів'я діда. Багато дечого не стало, води чимало із ікви в море утекло. Тняючи на чужині понад Елеком, стрів я діда вельми старого. Наш земляк і недомучений Варнак старий той був. Та у неділю якось у полі ми зустрілись та й забалакались. Старий згадав свою Волинь святую і волю долю молодую свою бувальщину. І ми в траві завалом посідали і розмовляли, сповідались один другому. Довгий вік, старий промовив, все от Бога, от Бога все. І ось ці спогади навіюють йому Волинь. Він знову згадує, і ось тут він пише в 1848 році: «Ой, чого ти почорніло зеленеє поле». Ой, чого ти почорніло, зеленеє поле? Почорніло я від крові за вольною волю. Круг містечка Берестечка на 4 милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили. Це справді була тільки згадка про те. Історію він дуже добре знав, тому що другий Костомаров дуже детально це все вивчав. Але, на жаль, чи не на жаль, Берестецького поля Шевченко не відвідав. Дубне зустріло Шевченка пам'ятними прикметами свого героїчного минулого. Ці укріплення, зведені князями Острозькими ще наприкінці 15 століття, слугували надійним захистом від різного роду завойовників. Вчені, науковці, які досліджують, вважають, що в Дубні чомусь немає слідів Шевченка, не згадується про місто. І навіть на карті, де показано, де перебував Тарас Григорович, написано «ймовірно». Думаємо, що причиною стало те, що якраз перед тим був пожар в Дубно. Місце мало сліди цієї пожежі, згорів монастир кармеліток. А замок Острозьких вже на той час був перебудований Любомирськими на палац. А ми знаємо, як Шевченко відносився до палаців, яке в нього відно було відношення до панів. Навіть там, на своїй батьківщині на Дніпрянській. Отож, дорога слалася через Дубно. В Дубно він справді був, бо сам він про це згадує, як ця дорога йому стелилася. І те, що він тут не зупинявся, не маючи знайомих, то це вже була інша справа. Подальша мандрівка привела Шевченка до старовинного Острога. Тут він знайомиться із давніми архітектурними пам'ятками, а досліджує багате історичне минуле древнього міста, яким з 14 по 17 століття майже безперервно володіли князі Острозькі. Подолавши шлях із Дубно через Варковичі, Гільчу до Острога, Шевченко побачив тут ще збережні Татарську і Луцьку вежі, побачив
масивну, круглу вежу оборонну і муровану вежу, на якій є і нащадки поставили меморіальну дошку, що тут був Тарас Григорович Шевченко. Досліджуючи історичне минуле нашого краю, Шевченко глибоко приймався нужденним життям і долею простого люду. Про це він з болем у серці пише в уже згаданій повісті «Мандрівка з приємністю» та й не без моралі. На полях Волині і Поділля ви часто милуєтесь мальовничими руїнами стародавніх замків і палат, колись то пишних, як от в Острозі або Корці. Що ж нам кажуть? Про що свідчать ці похмурі свідки минувшини? Про деспотизм і рабство, про хлопів і магнатів. Шевченко порівняв Поділля, Волинь і своєю Надніпрянщиною і показав різницю між тим краєм і між нашою Волинню і Поділлям. Нужденні, слабосильні Волинь і Поділля. Вони охороняли своїх розпинателів у неприступних замках та розкішних палатах. А моя прекрасна, могутня, волелюбна Україна повним-повно начиняла своїм вольним і ворожим трупом незліченні величезні могили. Вона своєї слави на поталу не давала, ворога-деспота під ноги топтала і вільна, неростлінна вмирала.